Дослідження громадянської мережею «Опора» щодо комунікації парламентських партій з закарпатськими виборцями через мережу інтернет проводилось вперше. За основу взяли сторінки обласних організацій в соціальній мережі Facebook. Розпочали презентацію з Народного фронту. Тут лідеруючу позицію у новинах зайняв представник політичної сили в парламенті від Закарпаття Валерій Лунченко. Найбільше новини присвячені Валерію Лунченку. Це 10 із 23 новин стосується безпосередньо народного депутата. Перепости сторінки партії займають лише дві новини і, відповідно, 5 новин безпосередньо про лідера партії Арсенія Яценюка. Загалом новини охоплюються український масштаб, тобто позиція політичних партій та їх лідерів щодо тих чи інших питань. Однак є також місцеві новини, в яких перші займають «Самопоміч» та «Батьківщина». Ще однією відмінністю, на яку звернули увагу дослідники, це абсолютно різні підходи до джерел наповнення інформації. Робота місцевих організацій на цих сторінках вона представлена абсолютно по-різному. Партії по-різному висвітлюють безпосередню інформацію про своїх лідерів на сторінках. Так само підходи відрізняються. Є структури, які більш зосереджені на діяльності місцевих організацій, і є структури, які основним своїм завданням бачать показати позицію лідера політичної сили. Єдина партія, яку аналізували не останні 8 місяців, а через технічні проблеми трохи більше двох, стала Радикальна партія. Однак саме вона, враховуючи період дослідження, набрала найбільшу кількість виданих новин, саме 210. Більшість із них стосувались лідера партії Олега Ляшка. На другому місці розмістились місцеві новини. То за цей період тут кількість матеріалів більше, ніж в інших політичних сил фактично за весь час. Чесно кажучи, на сторінці публікується все від виступів лідера політичної партії і спікерів у Верховній Раді до всіх візитів, особистих думок і так далі. В цілому дослідники прийшли до висновку, що політичні сили не надто активно використовують інтернет-мережу для комунікації з виборцем. Однак наголошують, списувати її з рахунків не потрібно. Адже саме соціальні мережі відіграли вирішальну роль у процесі становлення Революції Гідності.